Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу «Юй Донбас», а також слухачі українського радіо «Пульс». Мене звуть Максим Бондарєв, це проект «Тема дня». Працюємо в прямому ефірі, тому долучайтесь за номером 050-210-08-98. Це номер нашої студії. Сурдопереклад сьогодні здійснює Наталія Маленка. В Україні готують пілотний проєкт із закриття шахт у одному з міст за німецьким досвідом. Про це розповіла виконувачка обов'язків міністра енергетики Ольга Буславець в інтерв'ю «Радіо Свобода». Як Німеччина відмовилась від шахт та наскільки такий сценарій влаштує українські реалії, обговоримо сьогодні у нашому ефірі разом з гостями цієї студії. Ними стануть Костянтин Криницький, керівник відділу енергетики, громадської організації «Екодія», також Тетяна Тарненко, заступниця директора департаменту розвитку базової галузі промисловості Донецької облдержадміністрації, Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників України і член Комітету Верховної Ради з питань енергетики, а також Іван Бухтіяров, журналіст громадського, який минулоріч їздив до Німеччини і безпосередньо дивився, як же цей німецький сценарій реалізований там. Якщо вам є що сказати, долучайтесь до розмови і ви. 050-210-08-98 – це номер нашої студії. Дзвоніть за ним і ставте свої запитання нашим гостям. На початку пропоную послухати коментар Ольги Буславець, якому вона розповіла, власне, про ось цей пілотний проєкт. Ми маємо майже там близько 65 мономіст, яких тільки шахта є тим підприємством, на якому можуть працювати люди. І, як правило, це одна працююча людина, яка годує всю родину. І ми повинні розуміти, яким чином нам необхідно цих людей захистити, яким чином дати можливість цим регіонам трансформуватись таким чином, щоб там була робота. У нас навіть на сьогодні є домовленості з німецькою стороною стосовно допомоги щодо проведення роботи, комплексної роботи в рамках пілотного проєкту з досвідом Німеччини по закриттю шахт, якогось мономіста, яке ми визначимо разом з ними по певним критеріям. І цей пілот буде реалізовано для того, щоб саме забезпечити як соціальну, екологічні питання, так і забезпечення роботою тих людей, які проживають в тому місті. У чому полягає зміст німецького сценарію трансформації вугільної галузі? Поговоримо з Костянтином Криницьким, керівником відділу енергетики громадської організації «Екодія». Пане Костянтине, доброго вечора. Добрий вечір. Пане Костянтине, давайте на початку обговоримо, в чому ж, власне, полягає ось цей досвід трансформації вугільної галузі, в чому полягає ось цей німецький сценарій відмови від вугілля. Розкажіть нам, будь ласка. А для початку хочу сказати, що я дуже радий, що вже нарешті на національному рівні лунають заяви про необхідність трансформації вугільного сектору. І такі заяви про пілотний проєкт – це є дуже сильним і хорошим позитивним сигналом. А якщо брати досвід Німеччини, то Німеччина – це одна з перших країн в світі, яка почала цілеспрямовано відмовлятися від використання вугілля в енергетиці. Тобто Німеччина це почала робити ще в 50-х роках, тобто у них є великий, величезний досвід, як вони це проводили в своїх регіонах, насамперед у Західній Німеччині, в Руському басейні. І ми можемо, якщо німці нам дійсно допоможуть, дійсно вони готові давати нам підтримку, це дуже, я би сказав, досить доречно і дуже важливо саме мати їх підтримку. А я думаю, основний урок німецького енергівенде, переходу, енергетичного переходу, відмови від вугілля, це на початку це вміти вести правильно діалог. Тому що взагалі тема трансформації вугільних регіонів, вона дуже обширна і вона включає дуже багато питань, як екології, соціального забезпечення, економіки. І німці що зробили? Вони посадили за стіл переговорів всі зацікавлені сторони. Тобто органи державної влади, органи місцевої влади, профспілки, шахтарів, науковців місцевих, місцевий бізнес, громадські організації. І вони сіли за стіл переговорів, щоб зрозуміти, як таку трансформацію, як така відмова від вугілля може проходити. Тому що дуже часто буває так, що, ну, я думаю, на прикладі України це ми також дуже добре знаємо, коли ми пишемо красиву програму на національному рівні, в міністерстві, так? А при цьому не консультуємося з місцевим рівнем. Ті люди, які там живуть і які реально потерпають. І цих людей в місцевих голів, в місцевого населення, в них є своє бачення того, як це можна робити, і
їх потрібно залучати на найперших кроках. Тобто основний, найперший урок Німеччини – це те, що залучати представників місцевого населення найраніше. Тому що чим раніше ми почнемо готуватися до цих негативних наслідків, а закриття шахт, воно завжди приведе, воно не буде безболісне, воно завжди приведе до негативних соціальних та економічних наслідків. Чим раніше... Костянтине, у мене до вас запитання. У дослідженні «Досвід трансформації шахтарських регіонів», проведеному вашою громадською організацією, написано, що станом на 2018 рік у вугільній галузі працює 42 тисячі людей. А яку перспективу після звільнення Україна може запропонувати цим людям, зокрема шахтарям, та і власне в контексті німецького досвіду, як це відбувалося у них, що пропонувала Німеччина звільненим шахтарям? В Україні був невеликий досвід щодо в окремих містах, окремих вугільних містах щодо перекваліфікації шахтарів, але це не набуло масштабу такого національного, тому що, ну, грубо кажучи, один пілотний проект це добре, але у нас таких міст дуже багато. І держава повинна мати візію, як це робити через 10-15-20 років. Щодо досвіду Німеччини. Вони створили національні програми зайнятості та перекваліфікації. Вони створили спеціальні служби зайнятості щодо того, куди можуть звернутися колишні шахтарі. Державні програми для створення нових робочих місць в інших секторах економіки. Плюс вживили також досвід того, що можливо, як передивитися, реформувати чинну пенсійну систему і фінансувати достроковий вихід на пенсію шахтарів. Тобто, якщо брати цей досвід до уваги, ми повинні також наголошувати на тому, що не буде єдиного варіанту рішення, ідеального, для всіх міст. Кожне місто є індивідуальним, і в кожному місті є свої слабкі сторони, свої сильні сторони. І коли кажемо про якусь перекваліфікацію, ми повинні, знову ж таки, піти на місцевий рівень, провести опитування людей, провести роботу на місцях, щоб люди на місці сказали, що вони бачать як альтернативу, де б вони готові були працювати. Тому що ми можемо казати дуже красиві фрази про перекваліфікацію, але якщо це піде згору вниз без консультації з місцевим рівнем, ну це просто не взлетить, це не буде відчуття цього як залученості до процесу. На ваш погляд, пане Костянтине, яке майбутнє чекає енергетичний сектор України без вугілля? Чи готова взагалі Україна відмовитись від такого ресурсу? Я думаю, тут треба дивитися, це дуже багатоаспектне явище, не як поняття, тому що вже зараз вугілля, воно є, видобуток вугілля і спалювання його, воно є нерентабельним. Українська вугільна галузь, вона є глибоко дотаційна, особливо державні шахти. У нас наразі є 33 державні шахти, 29 з яких взагалі не приносять прибуток. Тобто кожного року з державного бюджету наші гроші, гроші платники податків, йдуть на дотування, підтримання вугільної галузі. Тому закриття шахт – це просто питання, насправді, часу, економічних чинників. Ми повинні до цього готуватися вже зараз, що буде через... Тобто шахти будуть, можливо, закладатися не сьогодні-завтра, але ми повинні думати наперед, що робити через 10-15-20 років. І якщо дивитися на світовий досвід, досвід Сполучених Штатів, Німеччини, Чехії, Румунії, то заміщення йде через відновлювані джерела енергії. І я тут кажу не про великі установки, про великі індустріальні установки, а саме про розвиток малої генерації, а саме люди, які встановлюють сонячні панелі на своїх дахах, наприклад. І ми, якщо казати про розвиток такої генерації, це якраз один із механізмів деолігархізації енергетичного сектору, тому що ми створюємо багато призюмерів, людей, які і споживають енергію, виробляють і дають її на продаж в систему, в мережу. І саме через заміщення вугілля на відновлювані джерела енергії, які з кожним роком стають все дешевшими, це той же досвід Німеччини, де, наприклад, я був в вугільних регіонах на Західній Німеччині, де просто був шахтарське містечко, а зараз там стоять багато вітряків, сонячні панелі, і вони заробляють на цьому гроші і забезпечують себе електроенергією. Зрозуміла ваша думка, пане Костянтине. Дякуємо за те, що приєдналися до нашого ефіру. Костянтин Криницький, керівник відділу енергетики громадської організації «Екодія». А нашу розмову продовжуємо з Михайлом Волонцем, головою Незалежної профспілки гірників України, членом Комітету Верховної Ради України з питань енергетики. Пане Михайло, доброго вечора. Добрий вечір. Пане Михайло, ми тільки що поговорили з Костянтином Криницьким, його питали про те, чи готові ми, українці, чи готова Україна відмовитись від видобутку вугілля. Він вважає, що можна переходити на відновлювану енергетику, зокрема на якісь міні-сонячні станції. От ви як вважаєте, чи об'єктивно може зараз Україна відмовитись від вугілля і вугільної електрогенерації?
Я так скажу, якщо не спеціаліст, а ще й грант дають, то можна говорити що все, що завгодно, і фантазувати. Справа в тому, що якщо ми будемо нарощувати відновлену енергетику, то нам необхідно для балансування зберігати потужності теплової генерації. Це однозначно. Тобто вони взаємозв'язані, відновлена енергетика і теплова генерація. Потім наступне. В нас 50-52% електроенергії виробляється на атомних станціях. Атомними станціями ми не можемо здійснювати маневри під час пікових споживань електроенергії, або в нічний час ми лягаємо спати, відключаємо станки і так далі. Це можна здійснювати тільки через блоки теплових електростанцій, іначе ми отримаємо ще черговий Чорнобиль. А відносно того, як в Європі скільки використовують, там трошки інший клімат. Там зими теплі, хто був в Європі і розуміє, що в нас можуть і морози бути до 30 градусів в окремі зимні дні. Пане Михайло, ми маємо до вас ще одне запитання. Ольга Буславець, тимчасово виконуюча обов'язки міністра енергетики, сказала в ефірі Радіо Свобода, що в Україні готують пілотний проєкт із закриття шахт за німецьким досвідом. Цей пілотний проєкт планують реалізувати в одному з шахтарських мономіст. Поки що таке місто вона не називає. Вам, як голові Незалежної профспілки гірників України, як члену Комітету Верховної Ради, вам щось відомо про цей проєкт? Ніякого проєкту немає. Це була просьба нашого прем'єр-міністра Дениса Шмигаля під час телефонної розмови з Меркель, канцлером Німеччини. І він попросив, що допоможіть нам здійснити пілотний проєкт в окремому місті на окремій шахті. Ну, це мова йде лише про одну шахту. І Меркель дала доручення міністру економіки Німеччини відпрацювати це питання. Як мені стало відомо, що міністр енергетики зустрівся з послом Німеччини, це поки що розмови. Але я б не відкинув цю ідею, тому що досвід німецький, він позитивний. Вони вклали величезні кошти перекваліфікувати кадри, відбудувати шахтарські міста, і в деяких значних містах міста стали кращими. Але в нас відбувається все наоборот. У нас все наоборот. У нас виглядом реструктуризації намагаються закрити шахти, а міста шахтарські перетворити в приводи. Виділялись попередні роки величезні кошти, мільярдні кошти на реструктуризацію. Це здійснювалося також за допомогою пілотних проєктів і Світового банку, і Європейського Союзу, а в результаті ще де той досвід? Нічого немає і близько. Зараз шахтарі знаходяться під офісом президента, мітингують 8-й день, і ніхто не звертає уваги. Абсолютно ніякої реакції немає на те, що не виплачується заробітна плата, на те, що російське вугілля завозиться в Україну газові марки за корупційними схемами, що російська електроенергія продовжує постачатись в Україну. Ось де проблема. На ваш погляд, пане Михайло, як безболісно, якщо це, звісно, можливо, вирішити ось цю проблему з вугільною галуззю? Ну, дивіться, я сьогодні розмовляв з заступником керівника Офісу Президента Юлією Ковалів. Вона задавала мені прямо це питання, як ви, кілька разів. Вона з усіх боків хотіла отримати від мене відповідь і пропозиції. У нас є досвід минулих років, коли в умовах кризи включались в роботу Мінфін, Мінекономіки, Кабінет міністрів, як базове Міністерство енергетики, Академія наук, профспілки, глави обладміністрації, шахтарські міста. І ми вирішували ці всі питання. А відносно того, чи потрібна нам вугільна галузь, то я скажу, що вугільна галузь потрібна, власне. Це робочі місця, це не тільки енергетика і вугілля, це коксохімія, це машинобудування, це коледжі і вищі навчальні заклади. Це галузева наука. Тому, якщо ми від цього відмовимося, ми будемо купувати Україна-агресора російську електроенергію втридорога, як це цільно відбувається з природним газом.
Почули вас, пане Михайло. Дякуємо за те, що приєдналися до нашого ефіру. Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників України, був з нами на зв'язку. Нагадую, що працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98, номер нашої студії. Якщо ви нас дивитесь з шахтарського містечка або селища, то обов'язково дзвоніть до нас у студію, діліться своїми думками, розповідайте, що ви, власне, думаєте про можливість закриття шахти у вашому місті. 050-210-08-98, номер нашої студії. Продовжуємо наш ефір і продовжуємо його таку інформацію, що вже за 5, точніше за останні 4 роки собівартість видобутку вугілля зросла вдвічі. У 2015 році тонна вугілля коштувала 2068 гривень, у 2018 коштувала 4258 гривень. На неокупованій території Донеччини наразі розташовано 30 шахт, 4 з них у стані ліквідації, пише Донецька облдержадміністрація. І тему продовжуємо обговорювати Тетяною Тараненко, заступницею директора департаменту розвитку базової галузі промисловості Донецької облдержадміністрації. Пані Тетяно, доброго вечора. Добрий день. Пані Тетяно, Ольга Буславець, тимчасово виконуюча обов'язки міністра енергетики, сказала в ефірі Радіо Свобода, що в Україні готують пілотні проекти закриття шахт за німецьким досвідом. Чи знає ваш департамент про плани по закриттю шахт, наприклад, у Донецькій області? Безусловно, ця інформація достатньо відкрита. По оцінці Міненерго, планується 6 шахт. Це около 10 тисяч чоловік буде вивільнено. Шахти розположені в таких городах, і вже залежить від роботи видобувального підприємства 60-90%. Треба зайняти і в городах Пані Тетяно, прошу, давайте ми вам зараз передзвонимо. Дуже поганий звук, на жаль, не чуємо, що ви нам розповідаєте. Спробуємо вам ще раз набрати. Нагадаю, що сьогодні ми обговорюємо слова тимчасово виконуючи обов'язки міністерки енергетики Ольги Буславець. В інтерв'ю Радіо Свободи вона сказала, що в Україні готують пілотні проекти закриття шахту одному з міст за німецьким досвідом. Як це реалізовано в Німеччині, бачив Іван Бухтіяров, журналіст громадського телебачення, і з ним про це поговоримо. Пане Іване, доброго вечора. Вітаю. Пане Іване, минулого року ви їздили до Німеччини, дивилися, власне, на те, як перетворились вугільні містечка. Розкажіть нам, будь ласка, що побачили, як живуть ці мономіста, чи загалом сумують вони по тій от вугільній спадщині? Ну, відповідь буде парадоксальна, тому що живуть вони в переважній своїй більшості дуже непогано, тому що на всі ці процеси закладався дуже великий час. Там ми були на одній з двох останніх шахт в Німеччині, її закрили в кінці 2018 року, але вже всі на цій шахті знали, що вона не працюватиме ще з 2007-го. Тобто в них було там 11 років на те, щоб там перекваліфікуватися, там держава в цьому їм дуже допомагала на те, щоб там порахувати, скільки їм років залишилось до пенсії і таке інше. Але так вони сумують, тому що шахтарська самоідентифікація – це така дуже потужна штука не лише в Україні, але і в Німеччині, і ми знаємо, що так само там в Англії, в Польщі, будь-де ще. Тобто це такі люди, які можуть не працювати в шахті по 20 років, ну саме от з кількома такими ми в Німеччині теж спілкувалися, але вони вважають себе шахтарями, вони там носять футболки, бейсболки з якимись зображеннями копрів вугільних. В них там може бути мелодія на телефоні, така як шахтарський гудок, і в них там все в барах, наприклад, от в цій теж стилістиці, там трикони намальовані на стінах. І
навіть в тих людей, які успішно знайшли себе в такому вже поствугільному житті, в них був такий сум через те, що от вугільна доба в Німеччині закінчилась. Ну, не через добу як таку, звичайно, та, а через те, а через таке от шахтарське братерство, про яке вони хоче завжди розповідають, особливо після кухля пива, про те, що там твій товариш завжди тобі може прийти на допомогу, про те, що це такий дуже міцний, дуже дружній колектив, і цього, по їх словам, їм от не вистачає на тих роботах, де там вони нині працюють. Іване, зараз повернемось до нашої розмови. Тетяна Тараненко, заступниця директора департаменту розвитку базової галузі промисловості Донецької облдержадміністрації, повертається до нашого ефіру. Пані Тетяно, ще раз вас вітаємо. Чи ви нас чуєте? Так, добрий вечір. Я вас чую замечательно. Так, ми вас також краще чуємо, пані Тетяно. От, власне, чи відомо вам про якийсь план трансформації вугільної галузі, зокрема, про який говорила Ольга Буславець, чи закриватимуть якісь шахти, наприклад, у Донецькій області? Що скажете? Пані Тетяно, ще раз, чуєте ви нас, скажіть, будь ласка? Так, я хочу ось що сказати. По оцінці профільного міністерства, в Донецькій області планується в закритті 6 шахт. Тобто, к увольненню планується около 9 тисяч чоловік. В основному шахти, які планується в закритті, це шахти, які розположені в так називаємих моногородах. Це города, бюджет яких на 60-90% залежить від роботи вугледобувного підприємства. И реализация пилотного проекта, о котором говорит профильный министр, очень была бы интересна и необходима для Донецкой области. Такие города у нас, как Торец, Украинск, Горняк, это именно те города, где мы хотели бы реализовать проект трансформации, закрытия шахт, учитывая опыт немецких коллег. Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, ви говорите про те, що будуть закрити 6 шахт. Це коли саме відбудеться? Поки міністерство не ставить ніякі часові прогнози. Наскільки ми розполагаємо інформацію, в цьому році буде вестись підготовка. Фізично, технічно, ми поки міністерство не може довести до нас інформацію, коли почнеться цей процес. Я думаю, що тут не треба, так скажемо, рубити з гаряча, треба проработать эти моменты абсолютно все, от трудоустройства людей до выплат социальных, до социальных выплат, решения экологических вопросов. Что касается подготовки проектов, где могли бы работать шахтеры, которые будут уволены, областная администрация подготовлена определенный пакет таких предложений. Это и индустриальный парк на территории шахты Северная, Торец-Уголь, и проект использования шахтной воды. То есть нам что есть, что предложить. Мы хотели бы, чтобы министерство нас услышало, и мы направляем и будем направлять свои предложения в рабочую группу, которая создана при министерстве для разработки программы трансформации угольных регионов. Почули вас, пані Тетяно, дякуємо за те, що приєдналися до нашого ефіру. Тетяна Тараненко, заступниця директора департаменту розвитку базової галузі промисловості Донецької облдержадміністрації, була з нами на зв'язку. Пане Іване, повернемось до нашої з вами розмови. Власне, от коли ви були в Німеччині, я бачу презентацію такого репортажу, який ви робили публічно, і частина шахт перетворилась на такі туристичні зони. На ваш погляд, чи реально перетворити шахти Донбасу на туристичну принаду якусь, яка б могла зацікавити мешканців іншої частини України?
Абсолютно, абсолютно. Це цілком можливо. Питання лише в тому, скільки грошей треба в це вкласти. Але, ну, тобто, за великим рахунком, це питання там виключно того, чи буде політичне рішення. І я думаю, що це насправді навіть, можна сказати, я б тут навіть не говорив в категоріях, чи це можливо, чи це не можливо, я б казав, що якщо ми реально йдемо на такі кроки, що ми повністю або практично повністю зачиняємо всі державні, принаймні, шахти, то такий крок, він абсолютно необхідний. Тому що от те, про що я перед цим казав, що це там дуже важливо самоідентифікація, і не лише там для робітників цих шахт, для безпосередньо шахтарів, але й для всього регіону. І буде дуже неправильно, якщо ніякої цієї репрезентації не залишиться в такому дуже потужному вигляді. І от те, як виглядають там ці такі шахти-музеї в Німеччині, які там є об'єктом спадщини ЮНЕСКО, ну це дійсно вражає, це такий, ну, не сказати атракціон – це неправильне слово, хоча з цього можна і атракціон насправді влаштувати, але це, ну, дійсно дуже вражає. І звичайно, там, ну, там, наприклад, Лисичанськ – це така колиска Донбасу, так? А чому не зробити на там якійсь шахті Мельнікова такий чи то атракціон, чи то музей? Ну і безліч таких шахт, які насправді вже зараз виглядають як готові музеї, просто тому що там дуже давно все нічого не модернізувалося. І там просто безпеку підтягнути, щоб нікому ніщо на голову не могло впасти. І, в принципі, я думаю, що туристів там за кілька років тут може бути не менше, ніж там в Чорнобильській зоні. Дякуємо, пане Іване, за те, що приєднався до нашого ефіру. Іван Бухтіяров, журналіст Громадського, був з нами на зв'язку. Сьогодні обговорювали перспективу переформатування в деякій мірі вугільної галузі. Для вас працював я, Максим Бондарєв. Разом зі мною працювала сурдоперекладачка Наталія Маленка. Побачимось з вами завтра о 19:20 в прямому ефірі телеканалу «UA Донбас» на хвилях українського радіо «Пульс». Любіть людей та думайте головою. Побачимось.